Розширити двоарковий міст, по якому пролягає залізнична колія, планували ще минулого року. Ремонтні роботи мали розпочати з 10 грудня, проте завадила зима, кажуть у відділі технагляду Тернопільської міськради. На розширення мосту планують витратити 990 тисяч гривень. Ці гроші вже виділили з міського бюджету. А розпочати роботи, звозити тротуар та забрати стару трубу мають після того, як відремонтують вулиці, якими водії об'їжджатимуть міст. Для цього міським бюджетом передбачено кошти для виконання робіт капітального характеру. Це вулиця Зарудкою на масиві «Новий світ». Там на даний час влаштований нижній шар асфальтобетонного покриття. Так само передбачено роботи з влаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття вулиці Галицької та провулку Галицької для безпечного проїзду автотранспорту на вулицю Збаразьку. 995 тисяч гривень виділили з міського бюджету на ремонт вулиці Галицька, ще 980 тисяч – на провулок Галицький. Ремонтувати ці частини дороги планують після того, як завершать роботи на вулиці Зарудкою. Якщо дощу не буде, фінішують до кінця цього тижня, а вже з наступного візьмуться за Галицьку. Будемо виконувати роботи з розширення двоарочного моста після забезпечення об'їзду, бо на даний час вулиця Галицька – це, можна сказати, сплошна яма.